Слава нашому Господу! Особливе і дуже важливе служіння ми сьогодні маємо. Це молитва за дітей. Переді мною вже було сказано братом. За важливість виховання дітей в наших християнських сім'ях. І особливо в той час, в який ми сьогодні живемо. Я читаю місце Божого Слова, слова Ісуса Христа, Сина Божого, записано Євангелиста Марка, 10 розділом. Ми читаємо таке слово. 13 вірша і нижче. «Приносили к нему дітей, чтобы он прикоснулся к ним. Ученики же не допускали приносящих. Увидев то, Иисус вознегодовал и сказал им, «Пустите детей приходить ко мне, и не препятствуйте им, ибо таковых есть Царствие Божие». Ми порозсуждаємо над цими словами, але я хотів би звернутися до батьків, які принесли своїх дітей, що вони вже готували своїх дітей. Через хвилин 10 приблизно дамо можливість, щоб ви з дітками вашими вийшли сюди для звершення молитви благословіння ваших дітей. Це добре бажання в батьків принести своїх дітей перед Господом, щоб церков, служителя звершили молитву за них. Я звертаю увагу на прочитане місце Божого Слова і особливо хочу звернути увагу на одне слово. Ісус Христос сказав, коли не допускали дітей, другі євангелісти передають, самі ученики не допускали дітей, Ісус вознегодовал і сказав їм, пустіть дітей, приходіть ко мені, і не препятствуйте їм. Слово препятствие. Переді мною, брат Віктор, це місце нагадував, в українському перекладі він сказав, не забороняйте. Євангелист Лука передає те місце із такими словами, пустіть дітей, приходіть ко мені, «І не возбраняйте їм, ібо такових є Царствие Божие». Слова різні, мають дещо спільне за значенням. Не допускати, то перешкоджати. То ставити перешкоду для дітей, що вони приходили до Ісуса. Не дивлячись, що батьки мали сильне бажання, вони дітей несли, вони дітей вели, несли маленьких, написано при націлі младенців. Інший євангелист передає, до Ісуса ставили перешкоду. Препятствие. Я прочитав, Лука говорить, не возбраняйте. Возбранять – це от слова браніть. Що то говорили? Можливо, казали, що діти мішають місце дорослим, дорослі розуміють, а діти не розуміють, навіщо діти. І ви знаєте, це слово актуальне сьогодні, в наші дні, особливо. На дорозі дитячій, щоб приходити до Ісуса, стоїть багато перешкод. Диявол ставив перешкоди, перш за все, перше, що, щоб діти не народжувались. Як це було від початків, так і сьогодні. Ми читаємо, коли народ ізраїльський умножався в єгипетському рабстві, там в Єгипті все, то фараон покликав повіальних бабок і сказав, коли буде народжуватися дитинка чоловічої статі, щоб умерщвляли їх. І написано, повіальні бабки, вони боялись Бога, вони цього не робили. Господь звертав на цю увагу, і написано, Господь благословляв їхні дома добром. Боялися Бога, цього не робили. І як тоді, так і сьогодні диявол всю атаку ставить на те, щоб діти не народжувалися. І про це говорять відкрито. Я знаю, багатодітні сім'ї в нашій церкві дуже багато, і я знаю сестри сімейні, як там, так і тут. Багато зневаги мали, багато чули слів, багато було предложень, уговорів, багато сліз. Але ті, які боялися Господа, то ті народжували дітей.
Друге що, коли діти народилися і вони вже маленькі, обов'язок батьків посвятити їх Господу, як Анна. Каже, я віддаю для Господа, щоб він служив Господу. При пророкі Ілії, священника, принесла Самуїла туди. І наше бажання також, і обов'язок батьків виховувати своїх дітей в ученні і наставленні Господнім. І тут знову стоїть багато перешкод. Ми читаємо, коли Бог повелів Мойсею вивести народ ізраїльський з Єгипта, і через Мойсея Господь совершав казні в Єгипті над єгипетським народом. І Мойсей, і фараон ставив дуже багато перешкод, щоб ізраїльтяни не вийшли з того рабства, з того полону. І останнє, що сказав фараон, уже прийшовши в страх, він сказав, що вже ви йдіть, я вас відпускаю, але навіщо діти? Навіщо діти? Ви знаєте, це тактика фараона, тактика диявола. В минулих десятиліттях пережили ми і наші батьки дуже багато і чули ті ж самі слова. Навіщо діти? Був час, я пам'ятаю, мого дитинства, молодості, християни віри євангельської, які були від польських часів в західних областях України, Білорусії, от, були, об'єднали їх в СІГБе, і були постанови, де забороняли всяку дитячу діяльність в зібраннях. Забороняли дітям відвідувати зібрання. Кликали батьків, от, влада кликала, школа кликала, і забороняли. І кінчалося тим, ті батьки, які боялися Господа, ті, які сказали, що ні, ми наших дітей будемо виховувати в науці Господні, ми так обіцяли, ми не дамо їх для світу, для диявола. Вони стояли в той час в проломі в цьому. І закінчувалось часто тим, що не тільки штрафували, якісь адміністративні міри приймали, але лишали батьківських материнських прав. Кінчалося судовими засіданнями, і батьки, які мали дітей, оказались в Холодній Сибірі. І завдяки тому, що заплачена була ціна, і пролита і кров, і сльози, прийшла свобода проповіді Євангелії уже для наших дітей, які виросли уже в цей період недалекий тепер. Я пригадую ті часи. Як то було в школі, як віруючим дітям було важко, приходили в школу, знали, що з віруючої сім'ї зразу була вся атака. Там зірочка, потім галстук, потім комсомол, бронили в школі, в зібранні не пускали, вчителі стояли на вулиці біля молитвеного дома, слідили, де на хатах збиралися і так далі. Скільки ставили препятствій, і все натиск ішов на молоде покоління. Тоді з 60-х років, починаючи, сказали, ми виховуємо молоду людину, високоморальну, тобто атеїста, тобто безбожника. Ідеологія, значить, матеріалістична нав'язувалася дітям з маленьку. З класом вели в кіно, але віруючі діти відмовлялися. Були так навчені, я пам'ятаю, в мене сусідка була вчителька, і каже, ми пішли, завели в клас, в кіно, каже, дитина закрила очі і не дивиться. І каже, що робили? Навчене було, розуміло то, тому що через і літературу того часу, і тих фільмів, все було атеїстичне проти Бога. І якраз вели дітей, от, щоб їх перевиховати і так далі. Це зовнішні, ми кажемо, перешкоди, які стояли свого часу. І на сьогоднішній день не менших перешкод зовнішніх є також. І в країні, де ми живемо, всі ви добре знаєте, і програми шкільні, от, і так далі. Але відстояли батьки ті, які боялися Бога, платили ціну за то, але, як обіцяли, ми наших дітей не віддамо для дияволу, для цього світу ми будемо стояти. Зовнішні такі тиски були.
Також препятствием великим для того, щоб діти прийшли до Ісуса, є внутрішнє препятствие, сімейне препятствие. Батьки повинні перш за все дітей народжувати, виховувати. І виховання дуже важливе, коли батьки, коли слово з ділом не розходиться, коли батьки стають добрим прикладом для своїх дітей. Я пам'ятаю, ще, коли ми жили там в Союзі, слухали Монте-Карло і Ярла Пєйсі, я пам'ятаю слова, які він сказав. Якщо ми будемо навчати наших дітей, але діти в нас побачать неправду, вони просто нам не повірять, вони зневіряться, вони не підуть за нами. І це дуже важливий аргумент, дуже важливе те, щоб підтвердити слова ділом. Діти, вони подражають батькам, вони дивляться на батьків. Це внутрішній, уже сімейні, ми кажемо, от, можуть бути деякі перешкоди для наших дітей. І дуже важливо дати добрий приклад для наших дітей. На сьогоднішній день також є багато внутрішніх таких перешкод для дітей. Батьки сьогодні пов'язані, що на роботах працюють. А дітей виховують бебісітери, виховує школа. І так мало часу приділяються батьки для дітей, перекладаючи виховання на воскресну школу, на церкву, на служителів. Але обов'язок батьків, я повторяю ще, виховувати дітей в ученні і наставлінні Господньому. І ми будемо відповідати перед Господом за виховання наших дітей. На сьогоднішній день внутрішніх дуже багато є перешкод для наших дітей, щоб вони прийшли до Господа. Дуже багато. І ми часто говоримо за телефони з інтернетом, які купують батьки для своїх ще неповнолітніх дітей, які не розуміють, для дітей, щоб вони мали якісь там розваги, для дітей, щоб вони дивились там фільми якісь, навіть і християнські, і засмічують їхню пам'ять і їхню совість. Навіть такі християнські фільми, ми говорили, як суперкніга, скільки там неправди, скільки там видуманих якихось казкових героїв і так далі. І так далеко дітей відводиться від істини Божого Слова. Не читається Боже Слово, не розкажуться дітям. Щось інше дати, щоб діти там дивилися і так далі. І потім, коли діти чують, не можуть цього всього зрозуміти. В ранньому, малолітньому ще вікові диявол хоче посіяти своє зерно, своє насіння, якусь неправду, якесь потворене, якесь не те, що є істине, щоб відвести від Божої правди. Це дуже є важливо. Я хочу сказати, що крім цього, що ми обов'язок маємо виховувати наших дітей, вся батьківська, материнська праця з дітьми полягає найбільше в тому, щоб діти пережили особисту зустріч з Господом. Я прочитав, вели своїх дітей до Ісуса. Може, щось говорили, але їхнє бажання було привести до Ісуса, щоб вони з ним зустрілися. Він брав на руки, він клав руки свої на них, він благословляв. Ці діти були благословенні. І сьогодні, коли буде звершуватись така можливість, це є дуже важливо. А далі? А далі? Скільки страждань, молитов і переживань батьків? Є переживання, коли діти народжуються, дуже багато, ми маємо записок, коли пишуть, щоб помолитися. Але про духовне народження апостол Павел каже до Галатів: «Діти мої, за котрих я в муках рождення, доколі не зобразиться вас Христос».
Нашим дітям потрібна особиста зустріч з Ісусом, і обов'язок наш – привести їх до Ісуса. Та як Анна привела Самуїла, а був час Господь заговорити в храмі до нього, а він ще ніколи не чув голосу Божого, а священник Ілій наставив, коли б ти почуєш цей голос, звернутий до тебе, Самуїл себе скажи, говори, Господі, ібо слухає раб твій. Дуже важливо рішення зробити. Я і дім, ми будемо служити Господу. Це дуже важливе рішення. Ми читаємо, Самуїл казав, що я не допущу собі гріха, щоб перестати за вас молитися, молитися за дітей своїх. Апостол Павел говорить про своє служіння, про проповідь Євангелія. Ми читаємо такими словами. Свідетелі ви і Бог, как свято, праведно, беззакорізно поступали ми пред вами веруючим, потому что вы знаете, как каждый из вас, как отец детей своих, мы просили и убеждали и умоляли поступать достойно Бога. Це обов'язки батьків, щоб як батько за дітей своїх вболіває, побачити в дітях переміну, щоб вони пережили нове народження, щоб вони пізнали Господа, щоб вони з ним зустрілися, щоб вони почули голос Божий. І це є вирішальний фактор спасіння наших дітей. Особиста зустріч з Господом. Це покаяння, це переміна в життя, коли діти усвідомлюють, чуючи голос Божий, поклик Божий і бажання Богові служити, звершаючи покаяння. І тільки через нове народження, через народження від Бога, через народження від води, від Божого Слова і Святого Духа, щоб наші діти стали новим творимом в Христі Ісусі. І це для батьків найбільша радість. Бачите дітей своїх, які в зібраннях, які складають обітницю Богові служити, які зрозуміли правду Божу, яким відкрився Господь. Я думаю, це бажання всіх батьків, про це ми будемо молитися. А зараз я попрошу під час співу хору батьки з своїми дітками, що прийшли сюди для звершення молитви благословіння.